Рунічна прогноза на серпень. Руни скандинавські. Вони показують огульну енергію атмосфери, яка буде довкола нас. І то є Іса. Всі процеси будуть трохи захамовані. І дуже важливо все структурувати. Всі децизії повинні бути розважані. Можна почути комплікації в сфері фінансової, а навіть еротичної. Якщо ще хоче досконаліть, то належи звенжити свій погляд на завод. Наприклад, не огульний лікар, тільки вишколену іншу спеціалізацію. Належи не старатися входити з головою в то, що пропонується. Старатися все розважати і уважно підходити до кожної децизії. Зараз є час, коли ленки себе проявляє. Для того належить проаналізувати ситуацію. Можливо, що просто вона така є в зобразі, є скомплікована і трудна, а так направда все дасть звичайжити. Ленки можуть виходити з підсвідомості. Ви всім належить проявляти самоконтроль. Для того, щоб ще успокоїти, незбędна буде медитація. В комунікації може проявитися якийсь дистанс. І в тим окресі трохи теж можливе охолодження в учуттях, творчий застой і психологічні бар'єри зростнуть дуже високо. Належи старатися бути більш конструктивним і поєднати свою діяльність з реальністю. То є час для відпочинку і концентрації на реальності. Słowiańskie runy, które wyrażają energię mikrokosmosa, to jest siła. To jest dodatkowa energia dla tego, żeby zmienić swój wewnętrzny świat. Każdemu należy swoją świadomość. Na to trzeba skierować swoją energią i na co skierujesz, na jaką przyszłość, na taką przyszłość sobie zakodujesz. Runa pomaga kodować przyszłość. Czyli otrzymasz bilet в прийшлось на таку дорогу, яка залежить тільки від тебе. Але треба сінкнути до дна самого себе, свого внутрішнього світу, зрозуміти свої мотиви. Увольнити себе від внутрішніх кайданків, які перешкоджають йти наперед. Увольнити себе від таких програм. У тебе ще не вийде. То, напевно, не вийде. Я перешкоджаю світу. Попросту треба знайти цілість. А потім лос вибере правильний керунок для тебе сам. Цельтицький огам, який показує сили магічні, то є ж ожах. Символ, який ще спотикав нас в прогнозах і може змінити своє значення в залежності від окресу. Взива правильно організовувати свої емоції внутрішнього світу, створювати варунки для осягненті. Належи ще окреслити, для кого або для чого хочеш позоставати вірним. І допіро по окресленню Всесвіт буде мог дати енергію, щоб проявити, підйомч і децидійність. Для емоціонального самопочуття належи заховати свій життєвий ритм. Всім, для всіх, треба буде окреслити з порядком. Старатися бачити на все позитивне, втеді проблеми не будуть видаватися якимись дужими і такими, щоб не до розв'язання. Треба хронити своє здоров'я в даному окресі, понеже виздоровлення може оказатися збит довготривалим і трудним. Можуть проявитися біленьки, які дотичуть праці. Того, що ж могліśmy осягнути. Символ мови о тим, що всі ленки будуть носити характер ірраціональний. Якщо зрозумієш цей механізм, скон беруться ті перешкоди, то побачиш, що все є до розв'язання. Найважніше – не ставляй поперечки своїм очікуванням. Ельфійська руна, яка відкриває магічність нашого світу, то є Ауліша. То є дуже скомплікована руна, która mówi o tym, że Matka Ziemia będzie znajdowała się w stanie cichego płaczu. Dlatego ciężko będzie w tym okresie robić jakieś przewidywania, patrzeć na karty i obiecać świetlaną przyszłość. Także i rozpoczynania żadne nie należy wprowadzać w życie. Za to jest możliwość pozakończać wszystkie sprawy, które już były rozpoczęte w przeszłości, które zostały niedokończone. Można powrócić w przeszłość, rozwiązać jakieś relacje. U niektórych w danym okresie może pojawić się chęć pobyć w izolacji. Realność może być trochę
неправедливо подана в даному кресі, можуть появитися негативні медитації і концентрація на труднощах. Барзо тяжко перепрацьовувати в даному кресі свою прошлость. Зато і święci теж слышать більше. Dlatego modlitwa będzie odgrywała bardzo dużą rolę. У niektórych може przejawiться програма ofiary, czyli będzie gotowość oddać coś więcej w realności, niż możesz. Możesz potem żałować albo litować się nad sobą. Bardzo ważne w tym okresie odróżnić intuicyjne uczucie od zwykłej wyobraźni. Meta karta. Ona opowiada, jakie programy mogą wpływać na realność. Karta ogień. Karta ogień mówi o tym, że pojawia się chęć albo zapotrzebowanie wyrazić siebie aktywnie w zewnętrznym świecie. W wielu naszych duszach ludzkich zacznie budzić się indywidualne karmiczne programy i będzie się chciało otworzyć siebie jako osobowość. Ważne tylko nie trafiać w chaos i zbyt wielką aktywność, ponieważ ta nadmierna aktywność to nie jest jeszcze wskaźnik głęboką pracy nad sobą. Teraz bardzo ważne swoją energię nie porzucać, nauczyć się skoncentrować się, uspokoić i tylko potem przychodzić do wyższych wibracji. Energii jest dużo. Jeśli skierować ją na to, żeby zniszczyć coś, to skutki będą bardzo skomplikowane. I trzeba będzie z tymi skutkami walczyć się przez cały rok. Anioł otwiera ten kanał, do którego można się zwrócić za pomocą i otrzymać energetyczne podtrzymanie. Rafael. Bardzo głęboki anioł pomaga w sytuacjach związanych z nadzieją i oczekiwaniem. To jest, jeśli czujesz, że stoisz na jednym miejscu i się nie ruszysz, to ten anioł może pomóc w aktywacji energii. Medytując na kanał energetyczny tego anioła, można otrzymać pewność i optymizm. Marzenia się spełniają, nawet te marzenia, które były nie do spełnienia. Ale tylko w tym przypadku, jeśli serce będzie czystym. Anioł pomoże przejść z czarnego pasa w jasną. Ten anioł może podtrzymywać wasze działania odnośnie rozwoju.